Засідання колегії ОДА, яке відбулося у п'ятницю 26 лютого, співпало з черговою річницею з дня заснування Одеської області. А отже, не обійшлося без урочистостей з приводу цієї дати. Під оплески присутніх у залі звання «Почесний громадянин Одеської області» було присвоєно відомому футбольному тренеру Семену Альтману. З такою ініціативою виступив народний депутат України Микола Скорик. Її підтримали всі без винятку депутати фракції «Опозиційна платформа за життя» в Одеській облраді. Легендарний тренер чорноморця отримав заслужену нагороду та почесне звання. А для самого народного депутата ця подія стала особистою. Я сам очень люблю футбол. Для меня Черноморье – это моя родная команда со всех точек зрения. Я за нее болею, сколько себя помню. И считаю, что вот будет очень так символично, если награждение Семена Юрьевича этим почетным званием даст толчок для того, чтобы областная власть обратила внимание на больше внимания на футбол. Семен Альтман понад 40 років свого життя присвятив провідному клубу Одеського регіону. Спочатку як воротар чорноморця, а потім як головний тренер команди. Звання «Почесний громадянин Одеської області» та саму нагороду Семен Альтман назвав найпочеснішою для себе. Я всім благодарен за цю високу награду. Це не тільки моя награда, це награда і всіх тих, хто мене окружав. Моє становлення не состоялось бы, если бы меня не окружали мои учителя, соратники. Як зізнався Семен Альтман, з Миколою Скориком його пов'язують теплі дружні стосунки. Тож ініціатива народного депутата про присвоєння легендарному спортсмену та тренеру почесного звання стала для нього дуже приємною. Як зізнався тренер, він сумує, що зараз чорноморець переживає не найкращі свої часи. На його думку, зараз як ніколи необхідна підтримка клубу, який є обличчям не тільки міста і області, але й всього півдня України. Ольга Глечик, Юрій Шинкаренко, інформаційна служба новин.